Привокзальний сквер у Івано-Франківську донедавна був своєрідним табором для ромів. Тут вони спали, харчувалися, просили милостиню та проводили дозвілля. На безлад та гамір під вікнами прилеглих будинків постійно скаржилися місцеві мешканці. Аж поки за справу не взялася міська влада та поліція. Воно десь набуло трохи резонансу в місті Івано-Франківську. Безпосередньо на мою сторінку мені жителі писали про те, що ми відреагували і зробили той порядок. Знаєте, безпосередньо вчора ми там провели превентивні заходи з даними представниками, які там були, мається на увазі, там були особи з Тернопільської області, з Львівської. Безпосередньо з ними була проведена робота, до обіду ми звільнили дану територію. Однак чи надовго за цим у привокзальному сквері також стежитимуть поліцейські. Тут впровадили цілодобове чергування. З 8 ранку до 20 вечора за порядком стежать співробітники міського відділу поліції, а у нічний час – патрульні. Та протягом 2-3 днів ми кожного дня тут спільно із нарядом поліції, який заступає на вокзалі, так як ми тут також дільничі, ми тут постійно кожного дня здійснюємо цю роботу. Ми цих осіб відправляємо їх за місцем проживання, там, де вони проживають, де вони народилися. Оскільки люди, жителі Івано-Франківська, не задоволені присутністю осіб ромської національності на вокзалі. Оскільки ці особи схильні до вчинення різних правопорушень, от ми з ними проводимо профілактичну роботу. І от зараз, на даний час, вже їх в нашому місті немає. Не без винятків, втім, результат помітний, каже пан Володимир. Він прибирає у цьому сквері кожного ранку та уже звик до тутешнього контингенту. Від цього дня їх набагато менше. Ну, майже взагалі немає. О, добре. Їх немає менше прибирати. Я попри цей сквер ходжу дуже часто, і тут цигани є дуже часто, і роблять безлад, і їдять, сплять з дітьми малесенькими, і справляють нужду моторошно. А сьогодні? А сьогодні їх не було. Це підтверджує і пан Василь, який щодня таксує поблизу Івано-Франківського вокзалу. Каже, днями і сам допомагав ромам із переселенням. Це розпорядження прийшло, і після вчора їх всіх вивезли. Я сам сьогодні вивіз групу десь на Коломиї, вони поїхали, напевно, на родину до себе. Звичайно, що я розумію, що вони на даний час не виїхали, вони десь розсередились в місті, але я був особисто на місці, там сім'ї, рахуйте, від 5 до 8 дітей. Я десь розумію, що десь ювенальну превенцію був злочин, я би просив, щоб теж департамент, який має відношення до цього, щоб теж нам десь посприяв і попрацювати з цими сім'ями. Да? І вони десь болісно реагують, якщо ми десь дітей намагаємося притулок відправити, бо ще це для них вже ажіотаж свого роду. Та на них є так більш дієво впливо. Бо ми можемо лише їх, щоб для себе розуміли, притягнути до відповідальності, якщо ми вчинили адміністративно або кримінальне правопорушення. Не ромів єдиних. Міська влада вирішила обмежити і роботу привокзальних наливайок, які цілодобово торгують тут алкоголем та порушують спокій містян, особливо у нічний час. Ірина Головенко, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.